Якщо ви шукаєте тропічний рай за розумні гроші, сміливо вирушайте до Занзібари, батьківщини Фредді Меркурі і Акуни Матати. Цей острів став курортним центром не так давно, тому туристів там не так уже й багато. Хоча Занзібар – цивілізований і дуже спокійний куточок планети. Цей курорт прийдеться до душі шукачам пригод. Тут туристів чекають прогулянки джунглями, екскурсії островами, віндсерфінг, кейтсерфінг і. Мандрівники, які ж хочуть спокою, теж будуть задоволені. Найкращий час для поїздки туди – зима та період з червня до жовтня. Весна і кінець осені – там сезон дощів і доволі таки там прохолодно. Протягом року температура повітря тримається в межах 28-35 градусів, а температура води в океані – 27-29. Летіти до Занзібару близько 11 годин. Наразі є прямі перельоти з дозаправкою в єгипетському Луксорі. Віза на острів не потрібна, її треба купити просто в аеропорту. Обійдеться вона в $50. До речі, про гроші. Валюта Танзанії і, зокрема, Занзібару – це танзанійський шилінг. Але ви також можете всюди розраховуватися доларами. Їх приймають у кафе, сувенірних крамницях, готелях і навіть ціни в крамницях часто вказані саме в доларах. Кредитками теж можна багато де розраховуватись. Місцеве населення там говорить на суахілі чи арабською, але й англійську там добре знають. Практично всі. Острів завширшки всього лише 80 кілометрів, тому переміщатися з одного кінця в інший дуже зручно. Більшість туристів їздять місцевими автобусами, але я рекомендую користуватися таксі. Це надійніше і безпечніше. А де ж зупинитись? У цьому питанні варто виходити з ваших уподобань. Любителям відокремленого пляжного відпочинку підійде західне узбережжя острова, що буде радувати і тишею, і спокійним морем. А шанувальникам водних видів спорту підійде південно-східна частина, де час від часу можна зловити хороший вітер і хвилі. Дуже важливо правильно обрати пляж, бо на острові великі припливи і відпливи. Лише на півночі в районі поселень Кендве і Нунгві можна постійно нормально поплавати. Якщо плануєте відпочивати активно, варто їхати на південно-східну частину Занзібару. Для спокійного відпочинку більше підійде західне. Одне з головних занять на Занзібарі – це всілякі морські прогулянки і екскурсії. Наприклад, там є затока з дельфінами, де, якщо пощастить, можна з ними і поплавати. Також можна відвідати ферми черепах, морських водоростей або оглянути сусідні острови і багато іншого. Адже Занзібар – це великий архіпелаг. Любителів дикої природи чекає національний парк ліс Джозани. Це одна з головних визначних пам'яток Занзібару. Такий тропічний ліс, де джунглі з мангровими заростями, де на гілках сидять мавпи, водяться леопарди та плазують змії. Ті ж, кому цього буде мало, можуть відвідати материк і вирушити на сафарі. Там будуть леви, гепарди, слони, жирафи, антилопи, гієни, зебри, носороги, бабуїни, фламінго і багато інших тварин. З інтернетом теж жодних проблем немає. Wi-Fi є в готелях і в кафешках, можна також придбати сім-картку і не обмежувати себе в соцмережах. Відмінний 3G-інтернет там навіть в джунглях, на всіх великих пляжах. Зв'язок якісний, швидкість інтернету стабільно висока, хоч це і бідненька країна, де люди живуть в будинках з коров'ячих какашок. Але при цьому їх мобільний зв'язок за якістю не поступається європейському. Що стосується безпеки і здоров'я. Плаваючи в океані, будьте обачними, адже завжди існує ризик потрапити на морських їжаків. Наполегливо рекомендую – придбайте спеціальне взуття коралки, щоб не поранити собі ноги. Не варто боятися отруйних змій та інших плазунів. Вони там є, але живуть в джунглях, куди рідко заходять люди. З точки зору гігієни тут безпечно, проте не варто купувати на ринку м'ясо або рибу, а куплені фрукти потрібно дуже ретельно вимити. Воду з-під крана пити не можна, купуйте бутильовану. Чистити зуби і вмиватися рекомендується теж водою з пляшки або кип'яченою. З собою варто взяти стандартний набір ліків та засобів від засмаги і комах. Крадіжки бувають тут як в номері готелю, так і на вулиці. Тому не варто носити з собою великі суми готівки. Цінні речі краще здати в сейф готелю.
Оригінали документів з собою краще теж не носити. Зробіть копії, а оригінали залишайте в номері. Їжа. Тамтешня кухня дивно поєднує відразу кілька кулінарних традицій – африканську, арабську і перську. Основні страви – це м'ясо, риба, гарнір з рисом, бобові, картопля, а також різні пряні соуси і фрукти. А ще морепродукти, запечена яловичина з фруктами, курча з тушкованими бананами і м'ясо страуса. Рекомендую взяти з дому сувеніри для місцевих дітей і дорослих. Цукерки, кольорові олівці, розмальовки. Рівень життя в Танзанії дуже низький, тому подарункам там будуть дуже раді, особливо іноземним подарункам. Занзібар – це хороша можливість побачити абсолютно щасливих людей. Попри те, що живуть вони там частенько в будиночках з коров'ячого гною. На острові пливіть просто за течією. Уникайте морських їжаків в океані та дотримуйтесь відомого кредо «Хакуна Матата» з популярного діснеївського мультфільму «Король Лев». Ця фраза перекладається з мови суахілі як «без турбот». Занзібар точно здивує вас своєю теплою гостинністю, чудовими красотами природи та теплим океаном. Будьте здорові, не хворійте і подорожуйте, бо життя коротке.